20 мільйонів гривень на ліки. Сьогодні Всесвітній день гемофілії або хвороби аристократів. Це коли не згортається кров. Симптоми проявляються у хлопчиків, а сам недуг передається від матері. В області людей з гемофілією 115, у Дніпрі 40. Хворі повинні отримувати безкоштовну терапію. Торік в області ситуація з ліками була складною. Виділили 500 000 гривень, цього вистачило лише, щоб придбати половину препаратів. У 2018-му квоту збільшили, тому, за словами медиків, хворі отримуватимуть повноцінну терапію і профілактику. Пацієнт в будь-яке время може отримати фактор по місту жительства. Вот мы начали сейчас это обеспечение в первичных центрах медицинской помощи, там, где проживают гемофилики, пациенты с гемофилией.